Il Signore sia con voi. Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від нашого Отця, який на небесах». Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри і синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не забудьте, не будьте як лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють своє обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Ritornate a me con tutto il cuore. Поверніться до мене цілим вашим серцем. Поверніться до Господа. Заклик, з яким пророк Йоїла звертається до народу від імені Господа. Ніхто не міг почуватися виключеним. Каже: «Старих, згромадьте, зберіть дітей і немовлят при грудях».
Хай вийде молодий покоїв своїх, молода зі свого ложа. Хай між притвором, жертовником плаче священники, щоб всі вийшли, всі молились, тому що Господь милосердний, Він є повільний до злості і великий в любові. Тому ми хочемо повернутися до серця милосердного нашого Господа. У цей час ласки Божої ще один раз зосередимо наш погляд на милосердя Боже. Великий піст – це шлях, який провадить перемогу милосердя, особливо перемога всього того, що заважає гідності людських, людей, дітей Божих. Великий піст – це перехід від страждання до радості, від рабства до волі, від смерті до життя. Жест, який будемо мати з попілом пізніше, нагадує нам нашу участь, хто ми є. Ми були взяті з землі, ми були зроблені з попелу. Ma polvere nelle mani amorose di Dio. Але цей порох мав в руках люблячих батька. Vuole continuare a farlo. Стаються чудом, quel soffio di vita, який надихає своїм подихом. Надихає на різні софокante provocata dai nostri egoismi. Є теж задихання від наших гріхів, від наших амбіцій, від індиферентності, те, що задушує дух, те, що стискає джерело, биття серця, але подих Божий рятує від цієї асфікції, від задихання, рятує нас від охолодження нашого милосердя. Жити Великий піст – це постійно прибігати до цього подиху Божого, з якого ми були створені, це з цього попелу. Подих Божий звільняє нас від цієї асфікції, в яких разах в житті нашому, що ми не є навіть певні, ми є невпевнені, що ефект від цього подиху Божого можемо відчути, але він є. Aria di tristezza e це di rassegnazione, відчуття суму, aria soffocante di panico, це відчуття паніки і злобленості. Великий піст – це час, який маємо присвячувати не на асфіксію духа, але на відкритість життя зверху, яке приходить. Проти всіх типів баналізації, банальності в житті, від всіх тих поверхневих справ. Великий піст очищає нас від забруднення нашого життя критикою, яка забруднює. Теж те, що нас закриває від тих, які страждають. Великий піст – час сказати ні. Ні асфіксії,
яка заспокоює нашу свідомість, яка залишає нас вже задоволеними, так як ми живемо. Великий піст – час казати «ні» цій асфіксії, яка захищає від цього інтимного життя, яке відділяється від Ісуса присутнього, не дивлячись на потребуючих братів, ті різні духовності, які виключають інших. Великий піст – це час пам'яті. Це час, щоб роздумувати і запитатися себе самих, що би було з нами, якби Господь закрив двері. Що би було з нами, якщо без Його милосердя, яка не втомилась нас прощати, яка завжди нам дає можливість розпочати наново. Великий піст – це час, щоб запитатись, де ми би були без стількох моментів тиші, тих моментів, які нам повернули надію, які допомогли нам розпочати знаново. Великий піст – це час, щоб повернутися і дихати. Це час, щоб відкрити серце подиху єдиному тому, хто є, має можливість трансформувати, перетворити наше серце, зробити його людянішим. Це не час, щоб тільки розривати одяг перед гріхом, але робити місце в нашому житті на все те добро, яке ми можемо робити, і очищаючись від того всього, що нас обмежує, те, що нас закриває, паралізує. Великий піст – це час співчуття, щоб сказати разом з псалмопівцем: «Серце чисте сотвори мені, Боже, поверни мені радість свого спасіння, зміцни мене духом могутнім, так, щоб ми з нашим життям могли прославляти Господа, так, щоб ця попіл, з якого ми зроблені, щоб був перетворений в попіл, який є закоханий у Господа, улюблений».